Насправді треба людям казати правду, яка полягає в одній простій штуці, що будь-який договір, підписаний з Росією, чи з Російською Федерацією, чи з Радянським Союзом, чи з Царською Росією, абсолютно нічого не вартий. Цей договір буде вартий тільки для, в тому випадку чогось, якщо він буде підписаний на умовах, які хоче Росія. От якщо ми повністю капітулюємо, і не кажу тактично, а стратегічно, якщо ми повністю погодимося на їхні умови, тоді цей договір буде дотримуватись. А будь-які інші договіри, де щось нам хоч якась є вигода найменша, ніколи в житті Росії дотримуватись не буде. Юра, тому питання можна тобі? Коротке питання. У нас є єдиний шанс, це перемогти. І тут було сказано про партію війни. Це не партія війни, це партія перемоги. Є партія перемоги, а є партія капітуляції. І треба людям говорити, що коли говорите так дуже пафосно про мир, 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 то ви поясніть, що ви говорите про мир на 5 місяців, на півроку, на 2 роки. А якщо ви хочете мир на 50 років і мир для всіх наших нащадків, то треба перемогти в цій війні, а не капітулювати. А можна питання? Андрій Гермалаєш. Маленьке питання. А якщо ми не переможемо цій війні, якщо зараз ми не готові до цієї перемоги, повна поразка? До виходу у нас повна є, поразка чи ні? Повна поразка. Юра, тільки дуже коротко. Я не підтримую. Добре, бачите. Я вже боюсь вам давати мікрофон в руки. Андрій, я зараз дам слово. Я поясню. У нас повна поразка. Це буде третя попытка. Повна поразка. Можливо, якщо в тому випадку, якщо ми не будемо по-справжньому воювати. Так у нас, якщо ми будемо воювати, є шанс перемогти. Є великий шанс. Я впевнений, що з нацією, яка пережила голодомори і окупацію 350-річну, ми зможемо в цій війні перемогти. Якщо ми будемо воювати, а не